Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про деякі зміни, що набули чинності у 2021 році та стосуються відповідальності платників податків. Мене звати Олена Сулима, я старший юрист податкової практики юридичної фірми GoLaw. Податковий кодекс доповнено новими положеннями, які закріплюють обставини, що звільняють платників податків від фінансової відповідальності за вчинення податкових правопорушень або пом'якшують відповідальність. Обставини, що звільняють платників податків від фінансової відповідальності за порушення податкового законодавства, майже не змінилися. Однак були дещо доповнені чи уточнені. До таких обставин відносяться сплив строків давності. Це не нове положення. Як відомо, загальний строк давності складає 3 роки. Тобто податкова може перевірити лише останні 3 роки вашої діяльності та відповідно нарахувати штрафи за цей період. Зверніть увагу, що починаючи з 18 березня 2020 року і до кінця карантину, цей строк зупинено. І час такого зупинення не враховуватиметься при обчисленні загального строку. Наступна обставина – це вчинення особою діяння у відповідності до індивідуальної податкової консультації або у узагальнюючої податкової консультації. Тобто, податкові консультації, як і раніше, захищатимуть платників податків, однак лише від нарахування штрафних фінансових санкцій. Іншими словами, якщо ви діяли відповідно до консультації і податково вважає ваші дії порушенням податкового законодавства, то вам доведеться сплатити податок, але без застосування штрафу або пені. На жаль, податкова консультація не звільняє від адміністративної або кримінальної відповідальності. Вчинення діяння особою у відповідності до консультацій з питань практичного застосування окремих норм законодавства з питань митної справи, узагальнюючої консультації або попереднього рішення митного органу про застосування окремих положень законодавства. Ще одними підставами є вчинення особою діяння у відповідності до висновку Об'єднаної палати, Великої палати Верховного суду щодо застосування норм права, від якого в подальшому було відступлено, або вчинення діяння особою у відповідності до правових висновків Верховного суду у зразковій справі, які в подальшому було змінено за наслідками перегляду Великою палатою Верховного суду. Слід зазначити, що обставини, які стосуються правових висновків Верховного суду, є новими. На мою думку, такі зміни є доволі позитивними, адже нарешті у Податковому кодексі прямо закріпили право платників податків діяти у відповідності до висновків Верховного суду та посилатися на них у спорах з податковими органами не лише в суді. Як і раніше, від фінансової відповідальності звільняє вчинення діяння внаслідок незаконних дій чи рішень контролюючих органів, порушення строків сплати узгодженого грошового зобов'язання з вини банку, втрата або зіпсуття поштового відправлення з вини оператора поштового зв'язку, вчинення діяння внаслідок виявлення помилки чи технічного збою в роботі електронного кабінету і, що важливо, визнання такої помилки податковим органом або підтвердження її існування рішенням суду, та обставини непереборної сили. Звісно, цей перелік не є вичерпним і до обставин, що звільняють від фінансової відповідальності, відносяться й інші випадки, передбачені податковим або митним кодексом. Також у податковому кодексі відтепер прямо зазначено, що особа може бути притягнута до фінансової відповідальності за умови наявності в її діянні вини. Особа вважається винною у вчиненні правопорушення, якщо буде встановлено, що вона мала можливість, проте не вжила достатніх заходів для дотримання встановлених правил та норм. Тобто діяла нерозумно, недобросовісно та без належної обачності. Ще однією цікавою новелою Податкового кодексу є обставини, що пом'якшують відповідальність особи за вчинення правопорушень. Такими обставинами є вчинення діяння під впливом погрози, примусу або через матеріальну, службову чи іншу залежність, вчинення діяння при збігу тяжких обставин чи сімейних обставин, або самостійне повідомлення платником податків про вчинене ним правопорушення. Однак остання обставина вже не буде вважатися пом'якшуючою у випадках визначення податкових зобов'язань контролюючим органом за результатами перевірки –
або порушення правил нарахування та сплати податків податковим агентом, в тому числі податку на репатріацію. Відповідно до Податкового кодексу цей перелік не є вичерпним. Контролюючий орган може визнати також і інші обставини такими, що пом'якшують відповідальність особи. Чи будуть застосовуватися ці положення податковими органами та як саме, покаже час, а може й відповідні роз'яснення чи судова практика. Важливо, що у разі наявності хоча б однієї обставини, що пом'якшує відповідальність, розмір штрафу становитиме 50% від загального розміру. А тому про наявність таких обставин варто обов'язково повідомляти контролюючий орган. Це далеко не всі важливі зміни податкового законодавства, що набули чинності з 1 січня 2021 року. Слідкуйте за новинами на наших сторінках в соцмережах та підписуйтесь на телеграм-канал.